На Закарпаття завітала делегація краю Височина з Чеської Республіки. Головна мета, заради якої приїхали – огляд стану лікувальних закладів та обговорення кроків щодо подальшої співпраці. Зупинилися на Закарпатській обласній дитячій лікарні. Ми говорили про дві речі, які важливі. То перша річ – це Чеська Республіка має зараз ліжка, які хоче подати як гуманітарний вантаж спеціальними антипорожними матрацами, і ці ліжка будуть в цій лікарні в цьому році. А друге – це, що в співфінансуванні програма краю Височина Закарпатської обласної ради, яка працює 50 на 50, скоріше всього, я впевнений, тому що буде включена саме заміна вікон, як така річ, яка необхідна зразу. Гості побували у відділеннях патології, реанімації, недоношених новонароджених та травматології. Подальші плани – це заміна вікон та дверей, щоб ефективно використовувати енергетичні ресурси. Кажуть, що намагатимуться допомогти вже в цьому році. Ми в цій лікарні не вперше, хочу сказати, що бачимо кроки вперед, бачимо покращення, але насправді ще є над чим працювати. Ми зараз розглядаємо проекти щодо заміни вікон на корпусах, цей проект нам подобається, і ми будемо сприяти його втіленню в життя. В лікарні кажуть, що потребу в реалізації цього проекту дійсно мають. Ми дуже раді, що до нас приїхала така делегація із Словаччини. Ми завжди раді всім, хто нам допомагає, і надіємося, що нам будуть допомагати. Ну, по-перше, це температурні, це заміна вікон і дверей. Це перше, що потрібно замінити як енергозберігаючу систему. А далі вже потрішки будемо друге працювати. Вже цього року перебування в Закарпатській обласній дитячій лікарні має стати комфортнішим завдяки реалізації проекту. За роки співпраці вже вдалося покращити умови більше ніж у 100 закладах, як лікувальних, так і освітніх. Наостанок гості вручили діткам подарунки.